Пілотний проект здешевлення ліків для гіпертоніків працює вже 2 роки. Спочатку для лікарів було проблемою змусити людей звертатись за пільговими рецептами. Та переконавшись в ефективності нововведення, пацієнти почали проявляти активність. І результат, кажуть медики, не забарився. Інфарктів міокарда зменшилось на 3%, інсультів зменшилось на 15%, викликів швидкої допомоги зменшилось на 30%, що є дуже суттєво. Цього року фінансування проекту розпочалось лише в червні. В область з держбюджету надійшло понад 3 мільйони гривень субвенції. Гроші були розподілені між районами пропорційно до кількості хворих на гіпертонію. Сьогодні на залишків показначейських рахунків немає. Тобто ті кошти, які виділяються, ми їх оперативно і 100% використовуємо. З огляду на те, що проект діє і дає результати, кажуть столичні чиновники, його планують продовжити і на наступні роки. При цьому акценти дещо зміняться. Ми повинні ставити програму, як ми повинні використати державні кошти раціонально. Що таке раціонально? Кожний лікар підбирає для пацієнта той препарат, який для нього крайне необхідний. Особливості дії програми в найближчі роки столичні спеціалісти обговорили на семінарі з лікарями області. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».